Він міг би стати українським Наполеоном. Однак національним героєм Петра Болбочана, який 100 років тому визволив Крим від більшовиків, так і не назвали. Ми з'ясуємо, як полковник УНР, котрий воював за 4 уряди, став затятим ворогом для своїх. Та чому його ім'я викреслили з історії України? 1905 рік. Після кривавої неділі гучні селянські повстання спалахують по всій Російській імперії. Саме в цей час 22-річний Петро Болбочан, який годиться синові священика, закінчує Кишинівську духовну семінарію. Та насправді юнак мріє стати військовим, тож вступає у Чугуївське піхотне юнкерське училище. Власне, там він заснував український гурток по вивченню української мови. Це не була жодна ніяка соціалістична інституція. Він прагнув того, щоб власне в Україні знали рідну мову, і намагався серед юнкерів, серед яких він вчився, поширити ці знання. Уже невдовзі спалахує Перша світова війна. І саме у царському війську Петро Болбочан отримує неабиякий бойовий досвід. За один рік Першої світової війни він взяв участь у 37 військових операціях. Та 7 листопада 1917 року докорінно змінює долі усіх держав Російської імперії. Жовтневий переворот дарує Україні нову надію на незалежність. Відтак влада на місцях переходить до органів державного самоврядування. Початок національного відродження, створення Української центральної ради сприймалося суспільством, всіми прошарками, особливо українською громадою, дуже позитивно. Уже досвідчений вояк Петро Болбочан розуміє, із крахом імперії бойові дії в Україні лише розпочинаються. Хоча офіційного дозволу не отримує, він формує військовий підрозділ – республіканський курінь, який згодом переросте у 2-й Запорізький піший полк. Вже на початку 18-го року цей полк нараховував десь близько 5 тисяч чоловік. Це досить потужна цифра. Тим часом 9 лютого 1918 року у Бресті завершуються довгі та виснажливі перемовини. Українську Народну Республіку визнають самостійною державою. Німеччина та Австро-Угорщина зобов'язуються допомогти Центральній Раді звільнити країну від більшовиків. Німці з австрійцями виділили майже 500 000 угруповання якраз для звільнення Української Народної Республіки, для вигнання більшовиків. І в цьому наступі на звільнення України брали участь українські військові частини, в тому числі окремий запорізький загін, до складу якого входив курінь, яким командував Петро Болбочан. Тож новостворена держава одразу береться відвоювати столицю. Тоді у Гнатівці під Києвом збираються усі командири вцілілих українських військових формувань. Туди приходять гайдамаки Петлюри добровольчі, це і Слобідський кіш, гайдамацький кіш Слобідської України. Туди приходять січові стрільці і коновальці, і тоді ж приходять різні військові підрозділи, частини, які відступили в Київ, з Києва, і там вони були об'єднані в окремий запорізький загін. Часу військові командири вирішують об'єднати свої зусилля в окремий запорізький загін. Та Симон Петлюра не поспішає приєднувати свій гайдамацький кіш, і це неабияк обурює підполковника Болбочана. Власне, коли Симону Петлюрі запропонували, щоб він приєднався, тому що боротися за Україну треба спільно, то Петлюра відмовився. І деякі історики вважають, що власне після того, як Болбочан критикував Петлюру на цій нараді у Гнатівці, і почався їх приватний конфлікт. Та попри внутрішні чвари, вже 2 березня за підтримки союзників українці блискавично вибивають більшовиків із Києва. До речі, німці виявилися джентльменами, і вони могли війти першими в місто, але вони, як джентльмени європейські, вирішили, що це мають зробити українські частини, які були малочисельні. І вони галантно пропустили, і ми війшли в свою столицю як переможці. Та ейфорія триває недовго. У Києві повсюдно майорять червоні прапори.
Болбочан особисто звернувся до членів міської думи і до членів Центральної ради про те, щоб ці прапори зняти, тому що це є звичайно, так би мовити, принизливо для українських воїнів. До того ж, російська символіка згодом з'являється навіть у військовій формі. Петлюра дивно дав вказівку, аби під одяг, під стрій, в якому були вояки того часу, вони причепили під тризуби, причепили собі червону стрічку. 90% української території окуповано ворогом, тож спочатку беруться витісняти більшовиків із Полтави. Адже разом із містом завойовник отримає контроль над важливим транспортним вузлом. Було прийнято абсолютно вірне зі стратегічної точки зору рішення зайняти основні стратегічні пункти на лівому березі. Полтаву як центр губернії, Харків як центр губернії і друге, там не третє на той момент місто в Україні за чисельністю населення. Тож у запорожців просто не було права на помилку. Із блискавичною швидкістю вони одне за одним звільняють українські міста від окупанта. Лише за місяць від Житомира до Харкова червоні знамена замінили на синю-жовті стяги. Вони становили свого роду авангард, за яким далі йшло півмільйонне німецько-австрійське угруповання. Він, ну скажімо так, виділявся своїми здібностями, своїми вміннями. Ну і, скажімо так, своєю послідовністю в наведенні ладу, порядку, організації. Тобто він справді був для більшовиків серйозним противником. Більшовики не тямлять себе від злості і оголошують за голову українського полководця нечувану винагороду – 50 тисяч рублів. Відтак Петро Болбочан стає ворогом номер один. Якщо треба було йти в бій, то він йшов першим. Він не пускав так, щоб йшли його воїни як гарматне м'ясо. Він йшов попереду і своїм власним прикладом заохочував їх іти у бій. Болбочан завжди йшов в першій лаві, не відсиджувався в штабах. Коли він перемагає ворога сильнішого за себе раз за разом, то, звичайно, ця людина ще за життя стає легендою. І тому керівники цієї держави, в даному разі Центральної Ради, вони боялися його, боялися, що він їх скине. Тож керівники УНР доручають Болбочану надсекретне та, здавалося б, нереальне завдання – звільнити від більшовиків Кримський півострів, випередивши німецькі війська. Міністр військових справ Олександр Жуковський видає розпорядження про те, щоб вони, ну, потрібно провести кримську операцію, захопити Крим, звільнити його від більшовиків і підпорядкувати Україні Чорноморський флот. І це попри те, що під час перемовин у Бресті Центральна Рада сама ж відмовилась від Криму. Тож Петро Болбочан чудово розуміє, цього разу на підтримку німців розраховувати не варто. Навіть німці під час підписання Берестейського договору пропонували українській делегації, щоб вони подумали, адже Крим є сферою українських зацікавлень. Але покликаючись на право нації на самовизначення, Центральна Рада від цього відмовилась. Українці самі, український провід, українська власть, бо владу я їх називати не можу, сама відмовилася від Криму, сказавши, що Крим має право на самовизначення. Ви уявляєте реакцію Болбочана? А вже 22 квітня 1918 року під проводом полковника Болбочана армія УНР робить неймовірне. Форсує Севаш і звільняє від більшовиків Джанкой. А через два дні українська армія захоплює Сімферополь, випередивши німців щонайменше на кілька годин. Офіційно його зустріли в Сімферополі і росіяни, і кримські татари, і українці звільнили, зустріли як визволителів. До німців би так би не поставились, тому що з німцями була війна ще 13-го року. Кораблі Чорноморського флоту вже піднімають український прапор, щоб не потрапити в руки німців, знаючи, що в Сімферополі вже українські війська. І це страшно занепокоїло німців.
У відповідь німецький генерал Роберт фон Кош, який саме керував кримською операцією, віддає наказ оточити українські війська в Криму і вимагає у Болбочана скласти зброю. Однак провідник запоріжців не підкоряється. Він говорить, я одержав наказ від свого командування, я підпорядковую своєму командуванню, я хочу поговорити з Києвом. З'єднатися з Києвом було завданням не з легких, оскільки телефонний зв'язок з материком не працював. Таким чином Болбочан до останнього зволікає з моментом, коли з його рук заберуть військовий трофей. Формація, яка мала трохи більше 4000 воїнів проти величезних сил німців, ну, робити було нічого. Час йшов, німці налагодили тоді телефонно-телеграфний зв'язок з Києвом. І тоді, коли Болбочан поспілкувався з військовим міністром, коли той йому підтвердив, що з Криму треба відходити. Петро Болбочан вимушено віддає перемогу німцям. Таким чином факт, що Крим від більшовиків визволили саме українці, викреслюють з історії. Це була одна з найкращих, найуспішніших українських військових операцій. Але військове міністерство українське в Києві навіть не сказало, куди йому виходити. І він сам вже вийшов в район Мелітополя, найбільше таке повітове місто недалеко від Кримського півострова. І в Мелітополі вже Болбочана застала звістка про державний переворот в Києві, про повалення Центральної ради і прихід до влади гетьмана Скоропадського. За гетьманства Павла Скоропадського війську Петра Болбочана відправляють охороняти східні кордони держави, а самого командира підвищують до рангу полковника. Впродовж 3 місяців запоріжці ведуть виснажливі бої з більшовиками. Натомість державна політика лише підриває авторитет новообраного гетьмана. Закінчився досить, ну, на жаль, тою так званою федеративною грамотою, в якій було сказано, що майбутнє України в федеративній республіці разом з Росією. Що таке був останній уряд гетьмана? Це була абсолютно проросійська група, які бачили тільки повернення до якогось, ну, якщо не минуло, то принаймні до тої структури, чи як би сказати, в межах російського світу. Це був, так сказати, якийсь своєрідний варіант руського міра. Із цим Петро Болбочан змиритися аж ніяк не міг. Саме його корпус одним із перших виступає проти Скоропадського та стає на бік директорії. До того ж, полковник навіть висуває свої вимоги. Він поставив одну мову: тільки не руйнуйте державний апарат. Змінимо його поступово. І, звичайно, перше, вони йому пообіцяли. Але перше, що вони зробили, коли прийшли до влади в грудні 18-го, вони розгромили державний апарат. Згодом новий уряд вбачає у червоних потенційних союзників. Тож конфлікт між керівництвом директорії та Петром Болбочаном, якого уже призначили отаманом Лівобережної України, лише посилюється. Писав, що не забувайте, що Мартосу, Маркс, Ленін і Маркс є ближчими людьми, ніж українські патріоти, які воюють в українському війську. Уряд, він називає міністрів кретинами і подлецями. І це повторює кілька разів, що з вас немає нікого. От я один, я самий кращий. Такі заяви отамана Лівобережжя для керівництва директорії вкрай небезпечні. Адже для військових Болбочан справжній авторитет. Болбочан був набагато досвідченіший, як військовий, мав досвід бойових операцій, від самого Петлюри. Він дійсно був харизматичною особою, його знали в військах. Петлюра прибував на фронт як гість. Не з метою підняти там бойовий дух, переконатися в потребах війська, а з метою зробити саморекламу, як деякі особи. Часом Червона армія підходить до Харкова. Петро Болбочан засипає Київ телеграмами із вимогою негайно надіслати підмогу. Його військо більше не може самотужки тримати оборону. Однак у генштабі його повідомленням не вірять. Над ним сміялися і Винниченко, і інші, що це вигадки,
що це наші брати, вони не можуть на нас напасти. Він давав номери частин полків, проти яких вони б'ються. Він просив допомоги. А там кажуть, та це ви просто на наших братів гоните, це не може такого бути. І він не відчував ніякої підтримки. До того ж, поки тривають перемовини, директорія не визнає Росії ворогом. Росія тоді діяла так само, як і зараз. Радянських російських військ немає. З урядом директорії, з Української Народної Республіки воюють українські селяни, українські повстанці, трактористи. То що змінилося за тих 100 років? Не так вже й багато змінилося. Якщо тоді російські війська йшли до нас через ворота, що називаються Харків, то тепер російські війська до нас йдуть через ці ворота, які називаються Луганська і Донецька область. Та чекати підмогу, яка невідомо, чи взагалі надійде, часу немає. Тож отаман Лівобережжя ухвалює відчайдушне рішення – відступити. Що робить Болбочан? Він від Рамадана повертає на Кременчук, пішов за Дніпро, в район Знам'янки. Тобто він оголив фронт, і червоні могли прийти до Києва. Відтак, керівництво директорії звинувачує Петра Болбочана у тому, що той без бою здав ворогу позиції. Проти легендарного полковника навіть порушують кримінальну справу та арештовують. Протягом кількох місяців Болбочан намагався довідатися, в чому ж його провина. Ніхто про це йому сказати не міг. Він писав відкриті листи. В цих листах Болбочан доводить, що він ні в чому не винен, що він просив, щоб йому дали військове поповнення. Петра Болбочана утримують у 21-му номері готелю «Континенталь». А за стіною у 22-му в цей же час зупиняється головний військовокомандувач Симон Петлюра. Через ще одну кімнату жив коновалець Андрій Мельник. Його не посадили в лук'янівську фірму, його не посадили в косий капонір. Він просто жив там без права, так сказати, кудись виїздити. Однак, попри всі намагання ув'язненого поговорити зі своїм керівником, головному отаману вдається уникнути зустрічі. Винниченко, коли пояснював старшинам причини арешту, його казав, та він же їздить в сальон вагоні. Тобто абсолютно неправова. А що, Винниченко не їздив чи Петлюра? Тобто абсолютно неправова, безглузда, безсильна аргументація. І лише після клопотання Євгена Коновальця отамана Лівобережжя відправляють до столиці Зунер. Фактично так склалося, що в Станіславові, тимчасовій столиці Зунер, утворився такий опозиційний осередок Української Народної Республіки, який врешті хотів певним чином перебрати владу в свої руки. Під час Винниченко виїхав на захід, і можна було перебрати керівництво директорії в руки того самого Івана Петрушевича. Тоді галичани, там певна група, і не тільки галичани, були незадоволені в так званому соціалістичному уряді і в соціалістичних ідеях, які впроваджувалися тогочасної директорії і так далі. О, і вони тоді хотіли змінити це діло. Станіславові зраджений полковник часто спілкується з представниками правих партій. Тож невдовзі з'являються чутки про підготовку повстання проти самого Петлюри. Виникла така ідея серед правих партій політичних. І не тільки серед правих, навіть там до них долучилася партія соціалістів-самостійників, які хотіли проголосити президентом України Євгена Петрушевича. А керівником уряду поставити такого свого середовища, а натомість Болбочан мав очолити військову владу. Звісно, що Петлюра у своїх жахіттях побачив страшні сни, що Петрушевич зробить Болбочана центральною фігурою у мілітарній справі. Отже, його негайно треба було забирати. Та саме у той час УНР втрачає місто за містом. Київ, Житомир та Вінниця знову відходять до більшовиків.
Треба розуміти, що на той час, власне, Україна від самого початку вона опинилася в такому чотирикутнику ворогів. З лівобережжя, там, де був Болбочан, наступали російські війська. З іншого боку йшли добровольчі війська. І ще з одного боку, з боку Галичини, була Україно-Польська війна. І в районі Бессарабії румуни. Тоді ж Петлюра згадує про досвідченого полководця Болбочана. І тоді Болбочану запропонували дуже відповідальну місію. Його мали відправити в Італію. Від імені Української Народної Республіки він мав би займатися формуванням військових частин з українців, військовополонених, які перебували на території Італії. Справді, там десятки тисяч можна було привезти серйозне людське поповнення. Тож, амністований полковник готується до нових звершень. Здавалося б, от-от він знову очолить військо. Та очікуючи нового призначення, у червні 1919-го Петро Болбочан вирушає до Проскурова, де запорізький корпус наполягає на його поверненні. З ним, знову ж таки, говорили там різного роду політики, переконали його в тому, що йому слід зайняти посаду командира запорізького корпусу. Як тільки він стане командиром запорожців, лівий уряд сам собою розпадеться, до влади прийдуть щирі патріоти і все буде добре. Усі крапки над «і» розставляє закон про державний інспекторат. В умовах війни такі інспектори мають право знімати та призначати бойових начальників на свій розсуд. Таким чином Петро Болбочан знову стає керівником запоріжців. Виходило так, що наказ інспектора входив в протиріччя із наказом директорії. Саме державний інспектор запорізької групи Микола Гавришко своїм указом знімає з посади тогочасного керівника запоріжців та призначає Петра Болбочана. Однак сам полковник не відразу пристає на пропозицію знову очолити запоріжців. Болбочана вмовляли 2 дні. В цей час Гавришко вже відправив і донесення Петлюрі, відправив делегацію запоріжців на те, що замість Сальського буде Болбочан. А вже за кілька днів Болбочана звинувачують у самовільному захопленні влади та вдруге арештовують. Петлюра віддає наказ про те, щоб заарештувати Болбочана, що він вчинив самочинну дію і що це нагадує державний переворот. Після принизливих допитів суд ухвалює для полковника найжорстокіший вирок. Це був фарс із наперед підготовленим рішенням. Хоч тривав цей процес, здається, з 11 до 8 години. Найвищий вирок Болбочан отримав – розстріл. Петро Болбочан до останнього не може повірити, що це відбувається саме з ним. Як так сталося, що його бойового офіцера засудили до розстрілу ті ж, кому він допоміг здобути владу? На той час Болбочан почав писати якісь листи, і ці листи вже відчувалися, що там не все в порядку із його психічним здоров'ям. І, власне, він себе завів в такий глухий кут, що, власне, можна говорити, що він збожеволів. І навіть якщо б він залишився живим, він вже був непридатний. Зважаючи на це, вироку не скасовують. 28 червня 1919 року на станції «Балин», що біля Кам'янця-Подільського, навпроти приреченого полковника вишуковуються півчоти. Та після команди «Вогонь» Петро Болбочан залишається на ногах. Вони знали, хто такий Болбочан, як це застрелити Болбочана. Це для них просто як в авторитетну людину стріляти будівничого війська. Розлютило начальника охорони Миколу Чеботаріва. Не гаючи часу, він вирішує самостійно виконати вирок суду. Двічі стрелив йому в голову. І потім потягнув до могили, як описував свідок. Прямолінійний, патріотичний, авторитетний військовик Болбочан став жертвою політичних ігор. За іронією долі, полководець Української Народної Республіки став першим і єдиним, кого стратив військовий трибунал армії УНР.
Вітаю вас, я Вахтан Кіп'яні. Це «Історична правда». Ми працюємо сьогодні у прямому ефірі, і ми будемо продовжувати говорити про цю непересічну постать. Петро Болбочан викликає до сьогодні великі дискусії, щоб розібратися в тому, чи мав рацію Болбочан, чи все-таки мав рацію Петлюра, або, можливо, вони обидва мали рацію. Ми поговоримо з двома істориками, які нам у цьому допоможуть. Сьогодні з нами кандидати історичних наук Сергій Громенко і Михайло Ковальчук. Вітаю вас, дякую. Власне, коли ми подумували і придумували зробити цю тему, очевидно, що вона накладається на той суспільно-політичний і військовий час, в якому ми живемо. І час від часу ми чуємо заклики піти на Київ, не виконувати розпорядження головнокомандувача. І іноді частина суспільства легко піддається цим впливам. І виникає спокуса побачити нашого українського сучасного Болбочана. От в цьому сенсі, наскільки фігура Болбочана є гідною, так би мовити, в сенсі такої розмови, чи потрібен нам сучасний Болбочан, Сергій? Бачите, потрібно розрізняти Болбочана, скажімо там, до 14-го року, ну, навіть так, Болбочана до 17-го року, Болбочана 17-го-18-го і Болбочана 19-го року. Болбочан 17-го-18-го року нам, очевидно, потрібний. А перший – це бравий російський офіцер. Тут я не можу нічого йому закинути, тому що в нього фактично не було жодної іншої можливості. З нього вийшов би, може, непоганий австрійський офіцер, але точно би він не вів партизанську війну один самостійно проти двох імперій. Тому як було, так було. Натомість Болбочан 17-го-18-го року – це вправний вояк за Україну, попередницю сучасної. І що найголовніше, і конкретно для мене, і я думаю, що для багатьох українців, це фігура визволителя Криму. У нас, на щастя, немає проблем тепер з Харковом, які були 100 років тому, але ми маємо подібну ситуацію з Кримом. І постать Болбочана, визволителя Крима, це, безумовно, постать героїчна, постать об'єднуюча, постать надихаюча. Натомість проблема з Болбочаном кінця 18-го, середини 19-го року, це є питання до обговорення, і тут же, можливо, би пан Михайло краще би сказав. Ну, от, власне, пан Михайло, вам слово. Ну, власне кажучи, я хотів би сказати, що я, може, не став би так роз'єднувати от Болбочана на періоди. І мені здається, що при всій тій ролі, яку він відіграв, і його ім'я дійсно сьогодні відоме в Україні, все ж таки є певні питання. Є певні питання, от навіть щойно ми проглянули фільм, він зроблений в такому певному дусі, в певній лінії, от яка відчувається. Але я думаю, що не зайвим буде обговорити питання не лише, от як тут сказав пан Сергій, які стосуються безпосередньо подій 19, дуже трагічних, безумовно, подій 19 року, але й події, які передували цьому. Події і 18-го, і навіть 17-го років. Ну, власне, наша програма, у нас достатньо багато часу, щоб розібратися. Але все-таки оці трагічні фігури, і як Болбочани, трагічні події, які, зрештою, призвели до краху державності, ну, певною мірою вони, напевно, мають бути для людей, які люблять історію, певним уроком. Хоча, ясно, що ми погано вчимо всякі уроки. І в цьому сенсі, от, чи була трагедія Болбочана, вибачте так, неуникненною? Ми входимо в галузь як битології, але от, тобто, він логічно прийшов до такого розстрільного фіналу? Чи була розвилка, на якій можна було його історію трагічну, смертельно зупинити? Він міг заскочити насправді в останній вагон останнього ешелону, який би відходив з Західної України влітку 19-го року в еміграцію на Захід. І безумовно, один раз він опинився, ну, коли його вперше заарештували, того уникнути було неможливо. Бо інакше би він фактично там, ну, я не знаю, що треба було би зробити, щоб командувач цілої лівобережної групи армії УНР відмовився від своєї посади, з якої він, власне, був заарештований і втік. Натомість, коли він перебував ані під слідством, ані виправданий, і тут навколо нього точилася така боротьба, і було вже бажання його відправити до Італії на збір війська, то чому б він не поїхав? Якби він поїхав, він би залишився живий. Це, до речі, цікавий епізод. Тобто там є купа українців полонених, з яких можна сформувати резерв для війська, так? І він відмовляється туди? Він не відмовляється. В останню мить передумує український уряд. Я не впевнений, чи можна звинуватити конкретно там Ісаака Мазепу в тому, що він заперечив. Але факт залишається фактом. В останню мить директорія вирішила, що посилати нікого не треба.
І, в принципі, я би не закинув би Болбочанов, якби він поїхав самостійно, ні з ким не погодившись, не порадившись, порушивши би дисципліну. Але він би залишився живий однозначно. Натомість, вдруге він випробовував долю, і вдруге це в нього не вийшло. Ну, власне, така моя точка зору. Пане Михайле, от багато хто дуже, ну, особливо в публіцистиці, дорікає Петлюрі, що Петлюра фактично, ну, убивця, фактично він вбив найталановитішого, найгіднішого, визволителя Криму, тощо, тощо, тощо. Чи був інший, вибачте, шанс у Петлюри? Шанс, точніше, у Петлюри. Ну, я, мабуть, почав би з того, що з цього переліку, який ви озвучили, та найкращий офіцер, визволитель Криму і так прийнято далі. Прийнято вважати, я про це сказав. Я не можу на себе взяти оцінку, я тому питаю. Звичайно, звичайно. Ну, мабуть, найдоцільніше почати, власне, з визволення Криму, тому що ми цей аспект от історії не тільки Болбочана, біографія, а взагалі історії визвольних змагань, він надзвичайно відомий. І ми всі чули про те, що навесні 18-го року війська під командуванням Болбочана, українські війська під командуванням Болбочана здобули і визволили Крим. Ну і відповідно звідси оцей такий свого роду меседж, тобто Болбочан автоматично – це визволитель Криму. Ну, власне кажучи, що я хотів би сказати, часто, дуже часто, на превеликий жаль, забувають декілька фактів, які, можливо, варто все-таки нагадати. Ці факти, вони доволі прості, вони полягають в тому, що крім українських військ у визволенні Криму, все ж таки важливу роль відіграли і німецькі війська також. І може навіть десь, ну, не годиться так забувати свого союзника, власне кажучи, якого самі ж запросили, і який надав Українській Народній Республіці військову допомогу, тому що, тим більше, тому що, власне кажучи, як це не прикро, може це когось навіть засмутить, те, що я зараз скажу, але все-таки оборону червоних взламали саме німці. І, на превеликий жаль, часто у нас в наших історичних різних публікаціях, які от сьогодні можна прочитати в інтернеті, навіть в різних таких друкованих публікаціях, на превеликий жаль, часто цей факт забувають. Тобто послідовність така, що Болбочан займає Крим, а потім десь звідкилясь от з'являються власне німці, які намагаються якимось чином привласнити результати української перемоги. Так це виглядає? Я бачу навіть таку послідовність, що він випереджає німців. Тобто, що він от ніби таким бойовим, летучим загоном вривається в Крим. Що німці відстали так, з обозом. Ну, насправді все було з точністю до навпаки. Як це, знову таки, я повторюсь, це може... Не прикро для патріотичного міфу. Так, це може когось засмутити, але насправді факти такі, що все-таки зламали оборону червоних німці. І причому тут треба, от шкода, в нас зараз бракує карти, взагалі, це було б, так мовити, таке наглядне підтвердження. Тому що в Крим... У 1918 році, як і сьогодні, можна потрапити було двома шляхами. Через, власне, Перекопський перешийок в західній, так мовити, частині, і через Чонгарський міст. І, власне кажучи, оборонці, червоні оборонці Криму, я маю на увазі, вони, звичайно, укріплювали обидві позиції, але оскільки вони знали, що німці наближаються в першу чергу в першому ешелоні, а німці наближалися з боку Перекопу, то основна увага була туди. На оборону Чонгара був виставлений Чорноморський революційний загін, до речі, під командуванням такої знакової для фігури для червоних Івана Федоровича Федька, майбутнього начдива, командарма першого рангу, який потім був репресований. І ось, власне кажучи, німці 18 квітня, пан Сергій мене поправить, якщо десь хронологія кримських подій розійдеться. Хотів трошки далі про хронологію, але давайте вже зараз, щоб з'ясувати стосунки. Ну, насправді, перед тим, як ми дійдемо до стосунків хронологічних, я хочу сказати, що для українського, насправді, там, патріотичного духу нічого немає в образливого в історичній правді, яка полягає в тому, що українці і німці йшли на Крим головним чином різними шляхами. І, безумовно, поки Болбочан облаштовувався в Мелітополі, німці вже йшли на штурм Перекопу. І, безумовно, і потрібно покласти руку на серце і сказати, що без Болбочана німці все одно опанували би Крим. Натомість там ще була і третя сила, а саме повстання кримських татар, яке розпочалося також 18 квітня, і саме від рук повсталих кримських татар загинув уряд Червоної Тавриди. І от сказати, що українці
що українці тут відігравали би якусь таку другорядну роль, або, скажімо, там, кримські татари на тлі німців, я би також би не... Це симфонія. Кожна зі сторін грала певну роль. Саме так. І Петро Болбочан, об'єктивно запізнюючись на цей момент, тому що він знаходився далі від Криму, зрештою, і тут ми зараз, але спочатку закінчимо з 18 квітня, зрештою, він першим вступив до Червоної столиці. Криму. І це є той символічний жест, той символічний акт, за який ми називаємо, ну, принаймні, ті, хто хоче його називати визволителем Криму, так і говорять. А хоча з точки зору там суттєво, ну, там, ну, я не знаю, безсторонньої для якогось китайського, до речі, китайські добровольці в Криму були, але на червоному боці. От для китайських добровольців того часу, безумовно, спочатку німці беруть Перекоп, потім затримуються в Джанкої, і лише після того приходить до Джанкої Болбочан, але Болбочан має і інші свої переваги, в тому числі першість в Сімферополі. Тому, в принципі, історична правда і постать Болбочана як визволителя Криму, вони не є аж так розбіжні, як би могло би здаватися, ну і знову ж таки, не забуваючи про роль повстанців кримських татар, про які в нас, ну не те, що не говорять, нас Болбочана замовчали за радянських часів, про повстанців кримських татар я взагалі мовчу. Давайте виправимо історичну правду, що для кримських татар Сімферополь не Сімферополь, а Акмісджит. І тому, відповідно, вони визволяли місто, яке існувало і існує в їхній традиції, на їхніх картах, як Акмісджит, тобто Біла мечеть, фактично, чи Біла церква, так можна сказати. Михайло, скажіть, а ви от погоджуєтесь на загалом з цим трактуванням, про яке говорить пан Роман? Я абсолютно погоджуюсь з тим, що нічого такого образливого, страшного немає. В тому факті, що, власне, може не стільки навіть і Болбочан звільнив Крим, скільки німці, тому що я притримую все-таки тієї думки, що, ну, правда вона не може ображати. Може ображати тільки спроби якось затушувати, заретушувати, приховати і так далі. Ну і потім, що стосується решти, то тут, звичайно, дуже гарно було сказано про те, що дійсно це була така свого роду симфонія. І в цій складовій очевидно, що німці так чи інакше здобули б Крим. Все-таки їхні сили були значно більшими. Там було кілька німецьких дивізій, і піші з'єднання, кавалерійські з'єднання. Інша річ, що, власне кажучи, деякі мемуаристи, навіть деякі учасники загону Болбочана зі складу, вони відзначали те, що штурм Чонгарського моста, вони писали потім, от, наприклад, Никифор Авраменко потім писав, що ми прорвались напрочуд легко. Ми чекали на оборону, а ми, власне, так от заскочили і нікого не було. Ну, фактично так і було. А чому так? Тому що німці напередодні зламали, як я вже згадував, оборону червоних, і сили червоних від Чонгарського мосту, просто їхнє ліве крило, лівий фланг виявився тепер уже відкритим. Оголеним. І вони відтягнулись до Джанкої, в них вже вибору не було. Тому з точки зору німців вся ця ситуація, ну і потім, зрештою, ось тут мій співрозмовник сказав про те, що Болбочан все-таки увійшов першим в Сімферополь. Ну, це дуже таке спірне питання. Хронологія тут абсолютно різна. Скажімо так, 23 квітня 18-го року вони війшли практично одночасно. Наскільки я розумію з документів, все-таки українські частини дещо випередили німців, але не набагато. І проблема в тому, що німці зрозуміли цю ситуацію. Ну, скажімо так, вся ця ситуація, вона виглядала в очах німців не найкращим чином насправді. Тому що з точки зору німецького військового командування це виглядало так, ніби українці намагаються скористатися за спиною німецьких вояків, які, так мовити, виконали цю основну роботу, ніби українці намагаються присвоїти собі, власне, плоди цієї перемоги. Ну, це питання точки зору. Але це питання з'ясовувалось на якомусь рівні? Тобто потім там посол Німеччини Петлюрі там претензії з цього приводу висловлював. Ну, тобто, чи це от вже таке постфактум з'ясування? Ви як моральний історик хочете про це поговорити? Це з'ясовувалось одразу ж, воно, причому в дуже грубій, дуже різкій формі. Власне, від німців в такій ситуації, мабуть, чекати чогось іншого не варто було. Ну, лише з тією різницею, що німецьке військове командування, воно оголосило своє нерозуміння і свій протест не Петлюрі, який тоді вже був просто приватною людиною, а власне українському військовому командуванню, Жуковському, власне, який керував військовим відомством УНР. І зрозуміло, що наслідків з цього добрих бути не могло. І коли навіть потім уже запорожці під командою Болбочана перейшли вже, власне, в Таврію,
то вони зіштовхнулися, скажімо так, навіть на побутовому рівні з дуже великою ворожістю з боку німців. Ну і, власне кажучи, все це до чого? Що я хотів би цим сказати, на що звернути увагу, це на те, що, на жаль, з українського боку немає якихось, все-таки військові архіви УНР, вони збереглися далеко, не повністю. Це колосальна проблема. І тому немає документів, які дозволили б якось відтворити стратегію дій українського командування. А що, власне, українське командування хотіло? Тому що німці перед всіма цими подіями, вони, власне, перепитали в українців: Крим, так мовити, ваш? На що українці відповіли? Дуже актуальне питання. Дуже актуальне, але оскільки згідно з кордонами Української Народної Республіки, які були визначені ще третім універсалом, Крим офіційно не належав до Української Народної Республіки. І німці, так мовити, діяли, виходячи з цього. Тому сама ця ситуація, вона дещо десь вона вплинула на загострення відносин між українцями і німцями, яке закінчилось, ми всі знаємо чим, власне, розгоном Центральної Ради. І тут, на мою думку, от я це зараз прив'язую до того, от, що було б, якби. Тут, очевидно, українському командуванню, це стосується зараз не Болбочана, те, що я скажу, це стосується військового керівництва в Києві. Власне, командуванню варто було більш зважено підійти, можливо, більш точно прорахувати. Тобто варто було або докласти більших сил, чи то матеріальних, чи то якось пришвидшити сам процес, для того, щоб все-таки прорватися в Крим раніше за німців. Якщо ж цього не сталося, і от в Сімферополі, власне, вже, так мовити, зустрічаються та, ці обидві сили, то, очевидно, варто було так само швидко і оперативно прийняти якесь рішення, тому що було зрозуміло, власне, чим все закінчиться от в момент сімферопольської зустрічі. Чи, можливо, не варто було загострювати до краю? Сергій, до вас питання як до кримчанина, власне. А дійсно, це трошки за межами нібито нашого дослідження, але я хотів би запитати все-таки, а який був справді образ Криму в умах українських державців того часу? Тобто, якщо Крим дійсно не входив до складу тих п'яти, здається, губерній... Дев'яти губерній, пардон, з яких складалася територія УНР, тобто, чий він справді тоді був очима українських державців? Тут мій спіч затягнеться хвилин на 10, але він У нас нема 10 хвилин, тому вам доведеться все це дуже схематизувати. Окей. Між квітнем 17-го і квітнем 18-го року український дискурс щодо Криму перебував на різних стадіях. Від квітня 17-го до вересня Українська Центральна Рада не висувала офіційних претензій на Крим, натомість вчиняла деякі кроки, які можна трактувати як зазіхання. Наприклад, один з трьох представників від Таврійської губернії, Юрій Дежуржуров, був севастопольцем за місцем проживання. І до речі, коли там в липні прибула делегація мусульманського виконавчого комітету, революційного проводу кримських татар, до Києва, вони не змогли домовитися щодо статусу Криму, тому що очевидно, що кримці наполягали на автономії, а українці збиралися розглядати Крим як частину України. Порозуміння прийшло в вересні на так званому з'їзді народів або з'їзді поневолених народів, коли в кулуарах було досягнено порозуміння щодо розмежування. І як ми бачимо пізніше і в третьому універсалі, і в проєкті Конституції Української Народної Республіки, і в безлічі інших документів, після вересня фігурує Таврія окремо, Крим окремо. Натомість, після того, як більшовики в січні 18-го року узурпували владу в Криму, Україна переглянула своє ставлення до цієї території. І вже в січні, коли ухвалювався закон, тимчасовий, але закон про флот, то там було сказано, що не тільки кораблі, але й порти Чорноморського флоту Росії тепер є українськими. Це означало, що це Севастополь. В щоденнику Олександра Жуковського, військового міністра, є чітко записано, що не може бути і думки, щоб німці увійшли до Криму першими. Причому німці збиралися, щонайменше вже відомо про 21 березня 18-го року, коли вони ухвалили рішення взяти Крим, знову ж таки, заради Севастополя, флота і забезпечення Чорного моря. І українська влада вже в той момент абсолютно і чітко зрозуміла, що вона хотіла отримати Севастополь, Чорноморський флот, а цього не можна було б зробити без Криму. Чому вони не попередили німців? Чому вони збиралися зробити це тихо?
Це є величезне питання. І, власне, коли вже Жуковський прийшов розбиратися з військовим аташе в Києві, а Болбочан був заблокований в Сімферополі, то він тоді сказав, ну ми ж вас попередили, що ми будемо оперувати в Таврії, а Крим – це також Таврія в українській мові. Ну якось він так спробував розрулити, це, власне, з його спогадів. І тому тут українська влада повела себе не найкращим чином, не оголосивши своїм союзникам німцям про свої істинних намірів і затягуючи на 2 дні розв'язання проблеми з Болбочаном. Тому що Болбочан хоче отримати відповідь, а відповіді немає. Там кажуть, тримайтеся, Україна вас ненька не залишить, ви мусите всім показати. А всі учасники, які залишили свої мемуари, пишуть, що у випадку сутички з німцями нам буде капець. І все це ми розуміємо, і українська влада погана, скажімо так, п'яко, і треба з цим якось розуміти. Це певною мірою диво, що німецькі союзники не розстріляли Болбочана ще там в переможеному, у визволеному Сімферополі. Все ж таки німецькі союзники були союзниками. Потрібно розуміти, що це була конкуренція, а не суперечка за Крим. І німці так само хотіли до останнього мирного розв'язання, тому що їм не потрібна була війна з Україною. Скажіть, дуже проста річ. А в які Крим у німецьких планах? Що вони хотіли? Наскільки формально, як визнавав це заступник начальника генштабу Людендорф, вони мали покарати Чорноморський флот більшовиків за те, що більшовицький флот нападав на німців в Херсоні, в Миколаєві. Фактично мова йшла, наскільки це було відомо австрійським союзникам, про те, щоб пробити собі шлях до завоювання Кавказу і далі на Близький Схід, для того утримуючи міцно Крим. Плюс ще Людендорф певний час мріяв віддати Крим туркам взамін за втрачену Месопотамію. Тому для німців Крим також був абсолютно очевидно потрібний. І краще для всіх було б, якби українці визнали, що Крим потрібен і їм. Єдине, в чому я не погоджуюся там принципово з паном Михайлом, це в даті 23-го. Я все ж таки вважаю, що це сталося 24-го. Але давайте ми про дату поговоримо, бо у нас ще буде, я думаю, сподіваюся, така маленька сесія про Крим. А зараз я з вашої згоди, бо згоди навіть не буду питати, але вас повідомляю, що зараз до нашої розмови приєднається людина, яка дуже багато про це може нам сказати. З нами доктор історичних наук Тамара Вронська. Вітаю вас, дякую, ми вас бачимо. Ви працювали з матеріалами, тепер ми повертаємось до цієї ключової трагічної події смерті Болбочана. Ви працювали з матеріалами, я так розумію, слідства над ним. Наскільки добре задокументовані ці матеріали? Наскільки добре можемо зрозуміти рацію слідства, яке от присудило цей страшний присуд? Передусім, я не буду втручатися в ту дискусію, яка зараз відбувається, хоча у мене теж є своя точка зору. Я б хотіла зупинитися на тому, що в директорії були дуже складні правовідносини. Тобто вони були суперечливі, своїх законів не створили і в основному керувалися законами Російської імперії. І якраз оці колізії правові, їх теж треба брати до уваги. Я коли працювала в архіві ЗДВО України, там мені просто пощастило дістати якраз судову та слідчу справу Болбочана. Я була дуже здивована, і цей великий масив документів, ви абсолютно слушно зауважили, він якраз дозволяє побачити інакше багато речей. Вони створюють отой пасьянс, який додається пазлами спогадів, і ми відтворюємо доволі точно, реконструюємо картину оцього розправи, я скажу, над Болбочаном. І тут знову я повертаюсь до законів. Треба, от ніхто не сказав, а треба все-таки згадати, що 24 січня 2019 року територія УНР була оголошена на воєнному стані. Починають працювати зовсім інші закони. Приймається закон про надзвичайні військові суди. Ось закон про надзвичайні військові суди. Потім після з Оскілку, Петлюра видає наказ спеціальний, який іншу назву має – дисциплінарний статут. І там є перелік оцих військових злочинів. І ось ми маємо три єдиний такий закон правовий. З одного боку – це російське право, з іншого боку – це оцей дисциплінарний статут і закон про надзвичайні суди. Оці всі зійшлися в одній точці правові норми –
і за ними судили Болбочана. Це ми все можемо побачити якраз в матеріалах судової справи. Як призначений був суд? Кого призначили? Якраз по правилам про надзвичайні суди призначили суд, хто до нього увійшов. Увійшли військовики, які входили до штабної сотні. Правник був один. На суді йому, адвокату Болбочана, власне, захиснику, слова не дали. І взагалі Болбочан повів себе, з моєї точки зору, дещо дивно. Оскільки він зразу заявив те, що є козирною картою для будь-якого судового засідання, так я визнаю, я винен, але не в тих обвинуваченнях, які мені висувають. І весь суд, він тривав 8 годин, але ми маємо у тій справі 8 сторінок протоколів. Що ми можемо з них відновити? Тобто хтось свідомо частину протоколів приховав, чи ми їх не бачимо. І далі у цих справах ми бачимо листування. І якраз це листування – це оригінали. Оригінали листів до Осецького наказного отамана. І я б тут не погодилась якраз, що у цій, на першій стадії Болбочан вже втратив розум. І він був в тому психологічному стані, який не дозволяв йому щось таке, ну, скажімо так, що він належно захищатись навіть. Так, Тобто, і тут ми бачимо, як будуються оці відносини. І я повертаюся все-таки до суду, пробачте, я трошки відволіклась. І коли йому винесли вирок, смертна кара, і тут знов виходимо в суперечку цих правовідносин. Оскільки закон про надзвичайні суди передбачав заміну смертної кари в цих ситуаціях на каторгу. Ну, відомо, Чеботарів навіть писав, що він змушено возив атаманів арештованих у вагоні директорів, в одному з вагонів директорів, оскільки у нас свого Сибіру не було. Цю норму дійсно не можна було застосувати. Але я вважаю, що розстріл для Болбочана – це був надзвичайно суворою карою. І якщо наказний отаман, до речі, за положенням про надзвичайні суди, міг пом'якшити цю кару, то він зобов'язаний був це зробити. Бо Болбочан – це не той злочинець, якого треба було так суворо карати. І нікого, окрім Болбочана, у такий короткий термін, розглянувши його справу, не розстріляли. Виходить, що він один у нас найбільший вийшов злочинець, і те, що він все зробив, йому в залік не пішло. Просто от він один готував заклик. І тут знову повернутися те, що хочу, про що йшлося в фільмі, про закон про державний інспекторат. Там дійсно державні інспектори мали право усувати на свій розсуд. Але там були закладені суперечності оцих правових норм. Тому що їм приписували, з одного боку, дозволялося усувати, з іншого боку, вони у деяких випадках могли навіть не інформувати вищу владу. Тобто оці колізії правові, розумієте, створили такий, ну, такий, скажімо, клубок суперечностей, який, власне, і позначився на Болбочані. Тому що його за вищою планкою суворості засудили і користувалися тими нормами, вже навіть після вироку, які були вигідні тим, хто його судив. І чомусь почали підганяти право вже після вироку, знову таки під цей суворий вирок. Спочатку головний отаман 15 червня, вже після вироку, видає наказ, щоб вироки надзвичайних судів без зволікань виконувалися. Далі такий самий наказ виходить за підписом військового міністра. Потім такий самий наказ виходить військової управи. Тобто ми бачимо, йде нагнітання, підганяють вирок цей. І коли Болбочан уже звертається до наказного отамана Осецької своїм останнім листом, цей останній лист взагалі виглядає драматично, оцей оригінал, він мене найбільше вразив. Він таким розмашистим почерком написаний, дуже великими літерами. І він двічі згадує слово «правда». Я прошу, щоб мене почули, щоб почули правду, правду, яку я хочу сказати. Це було 26 червня. І відчувається ще вагання Осецького, як не дивно, хоча він підписав уже вирок. І потім він звертається до канцелярії головного отамана. І тут ми дізнаємось про те, що були ще два листи Болбочана безпосередньо до Петлюри. Я їх не бачила. Я не знаю, чи хтось бачив їх
хтось інший. Пані Тамаро, це неймовірно захоплива історія. Перепрошую, ми вже мусимо поставити тут три крапки. Ясно, що не ставимо крапку, ми будемо ще в студії говорити. Спасибі вам за цей натхнений виступ. Прозвучала слово «розправа», і ми почули, що про те, що фактично справа змусила Болбочана стати жертвою, а не об'єктом справедливого розслідування. Дякую вам. Колеги, ми після короткої реклами продовжимо в студії говорити про те, що пані Тамара почула. Реклама на каналі ZIK. Ви дивитесь разом з нами історичну правду. Сьогодні ми говоримо про полковника Петра Болбочана і його трагічну долю. От щойно доктор історичних наук Тамара Вравинська розповіла про обставини процесу над ним. І я хочу зараз дати цитату людини, яка лишилася кар'єри, власне, поставила крапку на своїй політичній кар'єрі через це вбивство. Дізнавшись про розстріл, влітку 19-го року подає відставку посол Української Народної Республіки у Відні В'ячеслав Липинський. Давайте послухаємо, як він пояснив це. Розстріл отамана Болбочана – це не дрібний епізод, який, як доводиться для декого чути. Не дрібний тому, що при нашім страшнім убожестві на людей кожна свідома, чесна одиниця на вагу золота важиться в нашім національнім бюджеті. Не дрібний тому, що Болбочан був одним із найвидатніших представників українців. Він був одним із тих чесних, свого імені достойних офіцерів, котрі, вступивши до української армії і прилучившись до свідомого українства, творили оружну міць і підставу нашої держави. В'ячеслав Липинський. От ви чули пані Вронську, ви чули пана Липинського. Що ви скажете от про обставини цього судового процесу? Бачите, я не є болбочанознавцем в широкому розумінні цього слова, і тим більше петлюрознавцем, і не є, очевидно, правником. І якби я знаходився, скажімо так, був би членом суду присяжних, зваживши на всі обставини і тримаючи в умі особисту неприязнь, яка існувала поміж Петлюрою і Болбочаном, про яку свідчать і документи, і мемуари учасників, я би не проголосував за смертний вирок, тому що звинувачення видаються мені непереконливішими за ті обставини, які міг би оперувати захист. Але чи маю я рацію, чи не маю я рацію, тепер же особливо справи не поправиш. І на жаль, я спеціально цікавився, нинішня українська незалежна держава не може в силу юридичних причин реабілітувати Болбочана. Тож, це справа залишається. Це цікавий момент. Чому? Тому що не існує ніякого правового акту, який би визнавав можливість української юрисдикції спиратися на закони УНР. І тут ми виходимо на ширшу проблему, що ми є спадкоємцем Української Радянської Соціалістичної Республіки. З точки зору правочинності і правоспадковості саме так. А і тому юридично для України Болбочан залишається засудженим Українською Народною Республікою. Щоб це поправити, треба виходити на ширший рівень. Але я сподіваюся, що історична праця навколо всіх обставин, вона дасть свої плоди. І, можливо, колись потім ми дійдемо і до ширших відповідей на це питання. Михайло, а в чому суть оцих неприязнених стосунків між Петлюрою і Болбочаном? Я читав короткі репліки, не репліки, а короткі цитати. Він фактично так, ну, нікчемно навіть так ідентифікував військово-політичне керівництво. Ясна річ, йому це не подобалось, але це не підстава, ну так, брутально розправитись. Причому, як виявилося, з однією людиною, а не з низкою отаманів, які, зрештою, так, як Волох там, чи інші, набагато більше шкоди нанесли для Української Народної Республіки. Ну, скажімо так, Волох в той момент, коли він наніс найбільшу шкоду, власне, одразу після того, як він наніс найбільшу шкоду Української Народної Республіки, він цю республіку залишив, він вже опинився поза межею. І обікрав, і залишив, і так далі. Та. Тут уже навіть при цьому бажанні він став абсолютно недосяжним. Я, мабуть, скажу, до речі, що от я погоджуюсь з тим, що тут пролунало, прозвучало. От наша співрозмовниця онлайн дійсно сказала, що от невиробленість правової бази. І це колосальна проблема була. Ну, правда, тоді такі умови життя були державного уряду УНР, що, в принципі, такі речі відбувалися не тільки в правовому полі, вони відбувалися в військовому будівництві, в чому завгодно, в принципі. Але дійсно це колосальна проблема. Держінспектор призначає своїм наказом, усуває командувача групи, призначає іншого. Він перевищує свої повноваження? Чи діє в рамках наданих йому повноважень? Чи діє в цих рамках? Хто винен? Хто ініціатор? Хто винен? Хто ініціював всю цю справу? Ці питання, вони залишаються насправді
Без відповіді тут уже згадувалося також про те, що от є якісь ще документи, яких ще немає. Та? Листи, наприклад, там Болбочана до Петлюри. А де вони можуть бути? Ну, очевидно, пошуки в архівах мають тривати, тому що це окрема, дуже болюча тема. На превеликий жаль, 25 років незалежності вони не дуже позначились на тому, що архівні пошуки, по-перше, якось це все оприлюднили. Взагалі військові, взагалі навіть не тільки військові, архіви Української Народної Республіки, архіви навіть гетьманату Скоропадського. Все це, на превеликий жаль, дуже спорадично використовується дослідниками, і те, що є в архівах, воно часто лежить абсолютно невпорядкованим. І, грубо кажучи, ви можете знайти в якійсь течці, де там надпис, там матеріали, ну, наприклад, там Інституту народознавства, а там може, власне, знаходити якісь матеріали там слідчої справи, та, наприклад, по Болбочана чи ще. Це навіть прозвучало в словах пані Вронської, що вона знайшла справу. Тобто, не взяла справу там чи замовила справу, а знайшла. Це завжди вражає для тих, хто ніколи не був в системі. І це, я хочу сказати, це не перебільшення. Це не якийсь такий метафоричний вислів, який має свідчити, що дослідник хоче таким чином перебільшити так мовити, на цій хвилинці слави піднести свою роль. Ні, це дійсно людина бере справи, і тому що часто там неможливо зрозуміти, що там. І от методом просто такого постійного копання дослідник, історик, він знаходить всі ці документи. Тому пошуки повільні, але вони не припиняють. Тобто стакан напівпорожній чи наполовину повний. Я думаю, що те, що вціліло, те, що десь лежить по якихось шпаринах архівних, воно рано чи пізно буде знайдено. Ну, або то в діаспорі, якщо вам вдасться. Ну, це, на жаль, чи на щастя, не мій час. Я навряд чи хіба випадково знайду матеріали. Випадковість дуже часто грає тут. Ну, будемо сподіватися, що десь в американському чи канадському архіві, там на поличці між книжками, які всі знають, лежать матеріали справи. Але от зараз ми приєднаємо для нашої розмови, щоб додати людину, яка теж працює в архівах і працює з документами, зокрема, української держави і УНР, це Павло Гайнижник, недавній гість «Історичної правди». Павло, ми вас бачимо. Скажіть, будь ласка, от ми говорили про визначного полководця. Він отримує статус, ну не статус, а звання полковника буквально за кілька днів до того моменту, коли він переходить фактично на бік ворогів Скоропадського. Як це взагалі можна оцінити з точки зору і військових законів, і моралі того часу, моралі кінця там 18-го року? Ну, я, перш за все, хочу привітатися з друзями, колегами і з телеглядачами. Доброго вечора. І зразу зауважу з приводу фрази Михайла, що документи є, і ці листи в мене є, що говорила пані Вронська. А також підтверджу те, що шукав зовсім інше, а знайшов те, що знайшлося. Тобто ця випадковість грає свою роль. І також хочу зауважити про попередню розмову, про коли ми говорили про Крим, забули ще один важливий аспект. Це Брестський договір російсько-німецький з центральними державами і Берестейський договір. Практично більшовики тримали цю оборону на перекопі для того, щоб евакуватися. І тому, коли ми говоримо, хто війшов перший Крим чи в столицю Криму, треба забувати, що німці так само поступили з Києвом. Фактично, загін Прісовського війшов в Київ перший. Німці дали таку можливість, а на коні проїхався Петлюра в Києву. Тобто, це не одинокий випадок в історії. І друге, про що говоритися, в фільмі говорилося про 3 місяці боротьби. У мене є випадково знайдена телеграма, писана 9 листопада, зокрема, телеграма гетьмана Скоропадського, де описано, за що Болбочану дали звання полковника. І тут чітко описуються бої, 2-місячні бої, і найбільші бої відбулися 8-10 жовтня біля села Кам'янського. І там це в нейтральній зоні, де українці і болбочановські війська вели найбільшу оборону України проти перекидування військ. І саме за це було йому призначено чин полковника. А чи можна вважати зрадою української держави те, що він взяв активну участь у заколоті фактично проти Скоропадського? Справа в тім, що в нього ще до цього були зносини і з Габсбургом, з Василем Вишиваним. І також йшлись розмови про те, що не варто Скоропадського довго утримувати, але як відомо, ця операція не вдалася, в тому числі і через політичний дуже великий тиск самого Скоропадського
щодо Вільгельма, аби він тиснув на австрійський уряд і на австрійського імператора. Болбочан був пасивним учасником повстання, і Скоропадський про це знав, і особистий штаб його знав ці відомості і знав про підготовку повстання. Фактично Болбочан, захищаючи північно-східні кордони, опинився в пастці. В тій пастці політичного заручника, з якої він не міг вже звідти вибратись. І це показує ситуація січня. Особисті амбіції обох тодішніх людей, які вважали себе провідними військовими діячами, власні характери їхні і їхні бажання бути кимось, вони найбільш зіштовхнули. І вже, наприклад, перший лист, який в мене є, від 20 січня, це до 20 січня він був написаний, Болбочан доповідає директорії, ще тоді не самому Петлюрі, про те, що його війська кинуті без допомоги, без тилових підкріплень, без набоїв і зброї, і він змушений відходити, в нього люди просто падають від втоми, які б'ються день і ніч. І він вже тоді пише, що він декілька разів доповідав отаманові Петлюрі і директорії, пропонував і внутрішні, і зовнішні біля Кременчуга, коли він був з Антантою. І він же тоді зрозумів, тому що йому надходили власні відомості про те, що його роблять в Пасху також і політично. Він там же тоді написав: «Я не боюся казати правду і не боюся суда історії». І він тоді застерігав, що якщо ви зараз не дасте мені допомогу, то ми програємо Україну. В той же час він задавав питання: а що роблять січовики, які фактично були охоронним загоном самого Петлюри і директорії? І він просив хоча б кілька сотень дати, щоб його люди могли просто відпочити. Це йому не було дано. І потім є інші листи також, які він надсилав, про те, що 17 листопада його корпус просто валиться. Він просив хоча б 4 полки галичан, які йому не дали. І в цьому плані він ще зворушує і говорить на той аспект, що він зовсім його ізолюють від політичної ситуації в Києві. Він не розуміє, що робиться в столиці і навколо столиці. Тобто його політично вже тоді ізолювали, що теж накладає відбиток на майбутні стосунки, які потім вилилися в цю трагедію. І зрештою, вже 23 січня він писав, що мене обвинувачують в тім, що я стою за згоду з добровольцями. І я хочу нагадати, що коли отаман Жуковський, військовий міністр, ще коли тільки українські війська при Центральній Раді війшли в Київ, домагався виводу з Києва загонів Натієва. І саме Болбочан своїми телеграмами заперечував виведення загонів Натієва. Так само дуже важливо сказати про роль Жуковського в цьому етапі, який також був причетний до роззброєння синьожупанників. І коли колеги говорять про щоденники Жуковського і про те, що він нібито дуже різко і сміливо розмовляв з німецькими представниками, то я хочу сказати, що ці щоденники були написані, будучи ним у в'язниці німецькій, влітку, коли його, це вже були не зовсім щоденники, це були швидкі спогади і бажання себе відбілити і помститися. Дякую, Павло. Це неймовірно захопила історія. Я думаю, що якраз хотілося б ще запитати, що в тих листах до Петлюри, але у нас буде для цього інша нагода. Дякую. Панове, от те, що пан Гайнижник сказав, те, що фактично він, тобто наш полководець Болбочан, не розумів, що відбувається в Києві. Часом зараз звучать голоси з фронту або там від інших людей у воєнізованій формі, що вони не зовсім розуміють, що відбувається в Києві, і відповідно це для них є ніби моральною підставою вчиняти якісь дії або погрожувати і так далі. Чи державна влада та тодішня, ну і ми проєктуємо на сьогоднішню, має все-таки ставити крапку на таких спробах політизації військовими, власне, своєї місії. От, можливо, Петлюра, хоч і, напевно, зробив помилку, не Петлюра, а Українська Народна Республіка, зрештою, своїм правом і своїми пострілами, вбивши Болбочана, зробила велику помилку, але, можливо, вона зупинила процес більшого розпаду? Звісно, ні, тому що Болбочан був розстріляний
в глибокому тилу порівняно з тими позиціями, які він займав в січні 19-го року, коли відбувалася ця драматична переписка і коли російські комуністичні війська вибивали його з лівобережжя. І про складне ставлення Болбочана до центрального командування свідчить різкість, з якою він висловлювався про революційних маньяків, які змушують його частини нашивати на шапки червоні стрічки. Ну, повальна хвороба... А справді була така вимога? Повальна хвороба... Ну, це ми все знаємо з его-документів. Тобто, я особисто не бачив наказу, але якщо очевидці посилаються на таку вимогу, то, певно, щось там подібне було. Зараз, на щастя, не існує такої проблеми, коли більшість військових і більшість політичної еліти знаходяться по різні боки політичних барикад. Це по-перше. По-друге, ситуація січня 19-го року має бути порівняна не з теперішньою Україною, а з Україною березня 14-го року. І насправді ми таки бачили, як в Криму українські військові частини не виконували наказів нової української влади, просто не розуміючи, хто ці люди і чого вони від них вимагають. І з іншого боку, в цієї нової української влади не було достатньо внутрішньої легітимності для того, щоб вимагати від бійців в Криму, навіть тих, хто хотів виконувати накази, я навіть не говорю про тих, про прямих зрадників. Про прямих зрадників, навіть тих, хто хотів виконувати накази, це робити. І ситуація з оцим проривом полковника Юлія Мамчура, фактично безоружним, через російські позиції і становище в цьому питанні української центральної влади, надзвичайно просто до болі нагадує мені ситуацію з Болбочаном між 25 і 27 квітня. І саме тому, порівнювати з теперішньою ситуацією жодних причин немає. Сьогодні Україна відбулася як правова держава з легітимною владою, з загально обраним президентом. І тепер не виконувати її накази або сумніватися в її наказах – це є військовий злочин. Натомість в січні 19-го року для Болбочана було абсолютно неочевидно, що ті люди, які прийшли зараз в Києві, тоді в Києві до влади, вони не є такі самі вороги, як ті комуністи, які наступають на нього з північного сходу. І абсолютно треба чітко розуміти, що попри всі свої вагання, він не виступив проти центральної влади. Натомість, хто його заарештував? Омелян Волох, який, зрештою, був, по-перше, найбільшим зрадофілом тодішньої України, а по-друге, чи одним з таких найвидатніших зрадників, і який закінчив в Росії розстрілом, як... Якраз в ці жовтневі дні 37-го року. Ну, власне, всіх зрадофілів чекає така доля тих, хто вчиняє. Дуже дякую, що ви виправили мене, що це дійсно подібно більше не на ситуацію сьогодні, а на ситуацію 14-го року, коли справді керованість державою, керованість військами була близька до нуля. Михайло, ви можете якось підтвердити чи заперечити тезу Сергія? Ну, це насправді січень 19-го року, це дуже складна ситуація. Я міг би навіть не заперечити, я міг би перестерегти перед такими дуже легкими оцінками. Тому що в нас часто, я скажу так, оцінка Болбочана як військового діяча на службі Української Народної Республіки, вона все-таки належить до майбутнього. Тому що у нас часто є такий певний якийсь уже стереотип про те, що от на початку 19-го року чергова війна з радянською Росією і, так мовити, суне така велика така навала ворожа червона, чорного нашестя, та чи навпаки, і зупинити її просто ніяк взагалі. Чи так це чи ні, от якось історики... Ту товсту книжку. Я написав про першу війну, а це вже друга війна. Бачите, але напишете другу товсту книжку. І як пояснити нашим глядачам логіку, чи можна було зупинити? Розумієте, вся проблема в тому, що під командою Болбочана об'єктивно було достатньо військ, щоб зупинити червоних. Це речі, які, я вважаю, потрібно все-таки знати.
Радянська Росія, починаючи чергову, другу, та, я б написав книгу про першу, це друга інтервенція, розпочинаючи цю другу інтервенцію, вона спочатку не мала достатньо сил для неї, і більше того, ця інтервенція, вторгнення радянських військ в Україну наприкінці 18-го, на початку 19-го, власне, правильно буде сказати, в грудні ще 18-го року, вона відбувалася, власне кажучи, в першу чергу з ініціативи самих оцих українських більшовиків, які сиділи вигнані в нейтральній смузі, мали якісь напівпартизанські з'єднання, які, в принципі, ну і на війська не завжди були схожі. І от вони... О, такі своєрідні ополченці того часу. Оце дійсно алюзія, аналогія дуже добра. Тому що, по суті, навіть якісь інспектори, які приїжджали з центральних органів там радянської військової влади, вони, ну, в них відгуки були дуже-дуже невеселі, такі дуже песимістичні, що це не військо, а це просто банди. І, власне кажучи, всього такого цього війська, його було на напрямку, от, на якому діяв Болбочан, Харківщина, в першу чергу Болбочан, командував, він був тоді призначений командувачем всієї лівобережної України. Але, ну, ми зробимо зараз якусь поправку. Тобто від Стародуба до Харкова десь так? Повністю, не? Повністю, так. Навіть більше до Донбасу. А, до Донбасу. Тобто тотально. І навіть якщо зробити поправку на те, що дійсно анархія, держапарат знищено, зв'язок поганий, командувач не завжди знає навіть там, що робиться на якихось віддалених фронтах, віддалених позиціях, все одно під його командою залишаються запорожці. Запорожці на початку 19-го року це десь приблизно 7-8, деякі мемуаристи там значно більші цифри називають, але реальність така, що це десь 7-8 тисяч багнетів. Червоні на цьому напрямку, вони мають не більше, вони мають менше. І вони от наступають, вони просочуються, їх не зупиняють. І це парадоксальна картина. Я сподіваюся, що так чи інакше історія якось скаже своє слово, тому що, на превеликий жаль, виглядає так, що ця анархія, от яка царювала тоді на Лівобережній Україні, вона якось дезорганізувала, в тому числі, військове командування оборони Лівобережної України. Тому що єдиний бій було дано червоним вже після того, як втратили Харків. Червоні спочатку беруть майже без бою, беруть Куп'янськ, потім вони беруть Харків, потім, пересвідчившись, як легко взято Харків, з'являється ця постанова про створення, от, власне, тільки після здачі Харкова з'явилась постанова про червоних, про створення Українського фронту. І там, в принципі, прямо все це написано. Там прямим текстом російської мови пишеться, що ввиду крайньої політичної слабості директорії, якби, можна наступати. Тому що становище більшовиків, воно було доволі критичним, насправді. Початок 19-го року – це, ну, кругом вороги звідусіль. Колчак, Краснов, тут війна закінчилася. Наші глядачі, які ще в чогось радянській школі пам'ятають ті карти і контур. Кільце фронтів. Да. Совєтська Росія, там, і британські інтервенти в Архангельську, грецькі, і там якісь італійські, і власне, французькі в Одесі. З боку внутрішнім таборі інколи лунають, їх швидко придушують, але вони лунають крики про зраду. Ну, тобто це традиційно, класично такі події. Але парадокс в тому, що коли оці радянські дивізії повстанські починають просуватися в Україну, це парадокс, тому що документи, ну, це не було дуже великим секретом в Радянському Союзі. Центральне командування в АЦЕТІС, вони намагаються стримати, вони бояться влазити в ці українські справи. Це, звичайно, не означає, як дехто думає, дехто виводить з цього, що більшовики могли б і не напасти. Вони напали б. Просто вони хотіли відкласти це на якийсь час. Вони, щоб теж зібрати сили. Так, вони були заклопотані, вони просто не могли знайти якісь резерви. Вони, логіка там була така. Ці дві нещасні повстанські дивізії, вони, в принципі, не годилися на регулярну армію. І більшовики побоювалися втягуватися в українські справи. Але от, власне, після Харкова стало зрозуміло, що можна сміливо наступати, і ніхто не зупинить. І от вся Лівобережна Україна, вона була здана практично, ну, була тільки одна значна така потужна спроба, це під Люботином, але з абсолютно якихось незрозумілих причин ця наступальна спроба, вона зупинилася. Я так розумію, що причина цього була в тому тільки, що в цей же самий день, в ці самі дні червоні здобули Суми. Очевидно, командування розсудило, я говорю командування, маю на увазі Болбочан. Тобто, очевидно, вони розсудили так в штабі Болбочана, що це загроза крайньому лівому флангу і було віддано наказ про завтання. Вже військово-тактичні справи, які наші глядачі оцінити навряд чи в такий пізній час зможуть. Але от скільки в першій частині програми я пообіцяв, що ми повернемось до кримської власне операції, яка принесла оцю нев'януючу славу
вже міфові про Болбочана і, звичайно, самій реальній людині, то давайте ми нагадаємо певну хронологію. Наші глядачі на екрані зараз це побачать. Отже, хронологія Кримської операції. 14 квітня запорозький корпус полковника Болбочана визвав Олександрівськ, це теперішнє Запоріжжя. 18 квітня – Мелітополь, 21-го – Новоолексіївка. Наступного дня українські війська форсують Сиваш і звільняють від більшовиків Джанкой. Завдяки цьому 24 квітня, ми про це вже говорили, українська армія раніше за німці дісталася Сімферополя, однак визволити Севастополь через конфлікт, з німецькими союзниками. Все-таки 23-го, це питання, воно все-таки, ну, десь принципово. Я розумію, от, на що ви посилаєтесь? Бо, справді, тут дуже цікаво. На, пан Сергій... на документи. По-перше, є офіційні зведення українського командування, там вказана дата 23-го. По-друге, є німецькі так само документи. Тобто тут, в принципі, сумнівів, я, чесно кажучи, не бачу навіть предмету для якихось... Ну, я не бачу предмету для дискусії, тому що в зведення Генерального штабу Німеччини чітко стоїть дата 24-те. Я зразу ж внесу поправку. Давайте я вгадаю. Я просто бачив так багато зведень, я всі, може, не одразу згадаю. В цьому зведенні не говориться, що 24-го вони, німці, здобули Сімферополь. Там просто зведення, де то вони 20, зведення від 24 квітня, німецькі війська там якось вони у Сімферополі, правильно? Ну, правильно. Є така специфіка. От кожен, хто працював зі зведеннями офіційними генштабів всіх країн, червоних, армії УНР, всіх, той знає, що офіційні зведення генштабів за певний день, вони включають в себе інформацію за попередній день. От конкретно в цьому питанні ми бачимо, що зведення про взяття Севастополя і Феодосії знаходяться під записом за 2 травня. Натомість на кожному з них написано «здобуто 1 травня». В тому випадку його немає. Це по-перше. По-друге, в нас є синхронне повідомлення про 24-те з газети New York Times, відповідно за 25-те вже, де також фігурує дата 24-те. Але це питання не стільки, ну, тут, але знову ж таки, я не заперечую того, що Болбочан випередив німців буквально там на кілька годин, і це стало причиною того, що німці змогли їх заблокувати. Якби Болбочан не затримувався в Сімферополі, а рухався би далі, він би встиг, можливо, до Севастополя раніше. Натомість... Вийшло. І тоді б ми зробили передачу про те, що і на карті показали, що останньою крапкою в його кримській операції був би Севастополь. На жаль, час нашої бесіди і дуже цікавої, захопливої навіть дискусії, що дуже важливо, закінчене. Пане Громенко, пане Ковальчук, дякую вам за цю розмову. Дякую нашим гостям, які були на скайпі. Дякую нашим глядачам, що дивилися цей час «Історичну правду». І рівно через тиждень, наступної суботи, ми знову будемо шукати «Історичну правду». Будьте з ЗІКом.